На північному кордоні України з Росією на Чернігівщині у бойову готовність приведено всі наші війська, зокрема окрему танкову бригаду у Гончарівську. Ще напередодні по той бік спостерігались активні переміщення російських військових, тому увесь особовий склад нашої частини повернули з відпусток. Солдати отримують боєкомплекти, а танки спорядили снарядами і заправили пальним. Нагадаю, лише у цій бригаді на озброєнні стоять модернізовані танки «Булат» Т-64М. Я пишаюся тим, що військовослужбовці зараз знаходяться в Криму. Вони мужньо відносяться до своєї воїнської справи. Сподіваюсь, що мої навички в бойових діях не знадобляться. Все вирішиться дуже мирно, але я і мій екіпаж готовий захищати батьківщину.